Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Український філолог Олександр Авраменко, дослідник мови та літератури, автор наукових публікацій та підручників, зустрівся з миколаївськими педагогами та студентами. Чи зростає цікавість сучасної молоді до державної мови, дізнавались кореспонденти Суспільного Катерина Балієва та Ігор Чорний. Російською мовою ви чули це слово завсігдатай, а українською? Бувалий? Тобто це сидять бувалий. Це набір слів виходить. Отже, хто? Мені не постояльці. Постояльці – це вкусна конфета білочка, це суржик. В муніципальному колегіумі мовознавець Олександр Авраменко провів зустріч-тренінг з миколаївськими педагогами та студентами. Філолог, автор понад 50 підручників та посібників з української мови, літератури, лауреат всеукраїнського конкурсу «Учитель року», теле- та радіоведучий, присвятив майстер-клас культурі мовлення. Зокрема, Олександр розповів, як можна його покращити. Читати літературу, особливо твори зарубіжної літератури в українських перекладах, дивитися іноземні, якщо дивимося іноземний фільм, бажано український брати переклад, нашу класику, але передусім говорити, хоч іноді, хоча б окремі фрази вживати, просто привітатися або подякувати на касі, хай вже це не будуть якісь тексти або розлоги діалоги, хоч трохи таке вкраплення мови вашої бабусі, вашого колеги чи вашого сусіда. Я думаю, що коли ми будемо отакі уважні одне до одного, російськомовні до україномовних і навпаки, то це буде об'єднувати наше суспільство. Зустріч організував науково-методичний центр управління освіти Миколаєва. Багато хто бачив його передач, багато вчителів і викладачів користуються його матеріалами, які є в вільному доступі. І відповідно ця особа викликає певну цікавість у наших місцян. Під час майстер-класу присутні вчилися правильно вимовляти слова, дивилися відеофрагменти та розглядали помилки політиків, зірок, проходили тестування. Також лінгвіст намагався зруйнувати стереотип, що українська – лише мова навчання. Враженнями від зустрічі ділиться студентка Національного університету імені Василя Сухомлинського Оксана Олійник. Дуже багато нової інформації і як для майбутнього педагога, вчителя української мови та літератури, для мене це було дуже пізнавально та корисно. Я дуже вдячна пану Олександру. Це такий безцінний досвід. Акцентологія – це, звісно, недолік, мабуть, багатьох носіїв української мови, тому мені потрібно дійсно зробити акцент на розширенні кола знань і наголошування слів української мови, а також збільшення лексичного запасу. А от вчитель української мови школи номер 56 Віталій Ісай говорить, в повсякденному житті зазвичай спілкується російською. Сьогодні в Міжнародний день рідної мови зробив виключення. Ось зараз приїхав, їхав в маршрутці, то коли спілкувався українською мовою із колегою, у водія було якесь здивування, він навіть нервувався. І це було неприємно, тим паче сьогодні день рідної мови, і ми маємо спілкуватися тією мовою, якою ми вважаємо найріднішою. І тому все ж таки впровадження української мови має бути в нашому населенні. Мовознавець Олександр Авраменко щороку готує та читає всеукраїнський диктант національної єдності. Педагог говорить, що цікавість до державної мови в сучасного покоління значно зросла. Молодь, особливо в Києві, спілкується українською більшою мірою, ніж раніше. Збільшуються тиражі літератури навчальної з української мови. Я як автор посібників, я це сам на собі відчуваю. І, звичайно, ці квоти на телебаченні, на радіо теж впливають позитивному. Тому, звичайно, тенденція позитивна, і це дуже приємно. Катерина Балієва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Наступний випуск новин дивіться вже о 8:00. До зустрічі за півгодини. А я передаю слово у студію нового дня ведучій Олені Клепі, тож не перемикайтесь.